маємо собі песика чи котика, найважливіше перше наше завдання – це привчити його до лотка або ж ходити правильно в туалет на вулицю. Проте навіть дорослі тваринки іноді можуть порушувати ці правила і починати ходити поза лотком або ж поза вигулом вдома робити свої справи. Неприємно, але про що це може сигналізувати і що з цим робити, сьогодні будемо радити з Іваном Івановичем Лівінським. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте розкриємо цю тематику. Якщо котик або песик почав ходити поза лотком або ж не дочікується вигулу, що робити і про що це сигналізує? Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми якраз входимо вже в холодну пору року, так, і проблеми мітки там або неутримання сечоспускання у тварин, у собак, візьмемо собак, можуть говорити про захворювання, які елементарно це може бути цистит. Так? Тобто тваринка довго біла гралася на холоді, не вдіта, наприклад, да? Там був сніг, вона бігала довго в снігові, тобто може бути елементарне запалення сечового міхура, уретри і так далі, то обов'язково потрібно буде в цей період часу обов'язково потрібно звертати на це увагу. Якщо тварина весна, літо, осінь дотерплювалася і ходила на вулицю, так, а тут зненацька не дотерпіла, помітила в квартирі вдома, то перше, що ми повинні зробити, звернути увагу на те, як вона мочиться, чи не має специфічних запахів і так далі. І звернутися краще до лікаря за порадою, тому що це можуть бути і простудні явища, тому що зараз холодна пора року, тварина може простудитися. Для того, щоб забезпечити і вчасно надати їй допомогу, краще звернутися до лікаря, щоб він оглянув. Що стосується, наприклад, котів, да? Тобто це ми говорили про собак, які мають постійний контакт з вулицею і можуть зробити справи на вулиці. Справи на вулиці і можуть зробити собі такі захворювання внаслідок там холоду. Якщо ж ми говоримо про котів, чому вони можуть мітити по дому? Ну, як перше, деякі тварини, вони можуть з часом, коли ростуть, от маленьке кошенятко було, да, там ходило на один лоточок, йому цього було достатньо, і ніде не мітило по будинку. Потім тваринка підростає, кошеня підростає, і одного лоточка йому мало. І він починає показувати, тобто мітка території у котів, це, як правило, він показує своє недовольство. Недовольство того, що один лоточок. Можливо, недовольство того, що ви його образили. Так, таке може бути, там посварили, він там на стіл вискочив. Чи візьмів кусок ковбаси, да, і ви так на нього посварилися, і він може показати своє недовольство. Тому, як правило, потрібно збільшити кількість лотків, це вирішує проблему. В відсотках 80 на сьогоднішній день, от ми так замітили, що починають тварини мітити, ми пропонуємо зразу лоточки. Коли люди додають лоточки, то, звісно, проблема уходить, тому що тварині є куди сходити декілька разів, поки приберуть. От. Ну і якщо ж вже ви посварилися і він просто обідився на вас і мітить вам на зло, треба помиритися. Так. Потрібно з твариною, ну, знайти спільну мову і не сваритися, і ні в якому разі там не лупцювати тварину, якщо вона десь намітила, а говорити, показувати і заносити її в туалет для того, щоб було зрозуміло для тварини, що тут не потрібно це робити, потрібно робити в туалет. Ну, і все. Друзі, це зовсім легкі поради. Іноді трапляється, що тваринки можуть доставляти нам маленький дискомфорт, проте все це можна вирішити.